вітання. Ви дивитеся програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас в гостях Олена Гончар, лікар, психолог, психотерапевт. Вітаю вас. Вітаю. І ми продовжуємо тему ранніх статевих стосунків і неприйнятної поведінки в соцмережах на прикладі скандальної історії блогерки 8-річної, яка зустрічається з 13-річним хлопцем. Є такий факт, що проти мами цієї дівчинки вже відкрито кримінальне провадження за розповсюдження порнографічних матеріалів. На вашу думку, чи дійсно тут вбачаються оці порнографічні матеріали і чому саме? Мені складно дати оцінку цьому матеріалу. Взагалі, мені, чесно кажучи, було не дуже приємно дивитися це все. І я не можу, некомпетентна в тому, щоб верифікувати, як криміналіст, наприклад, чи це порнографія дитяча, чи це не порнографія. Але вже в цих матеріалах є справді акцентуація сексуального такого характеру. І ми взагалі зараз обговорюємо таку серйозну тему, яка так чи інакше, попри наше небажання, існує в соціумі. І це дуже серйозна і болюча тема, тому що в нас є приклад двох дітей, 8 і 13 років, і компетентними, тобто відповідальними за дії вчинки цих дітей, що би мама не казала, як би хто не чию позицію не захищав, так чи інакше відповідальними за цю позицію є батьки. Тому що дивіться, що ми маємо. Ми маємо 8-річну дитину, це чи другий клас, це молодша школа. Дівчинки по фотоматеріалах ще навіть не почали розвиватися вторинні статеві ознаки інтенсивно. Тобто вона ще навіть не війшла в препубертат. Ну, важко, як лікар, я розумію, що там ще немає навіть натяків на сексуалізацію істину, тобто ту гормоноасоційовану сексуалізацію, ці перші потяги сексуальні і так далі. Тобто все, що стосується цієї дівчинки, це ініційоване кимось. Такий контент, який ми мали змогу спостерігати, дитячий восьмирічний мозок не придумає. Тобто це виключно результат діяльності когось, хто більш компетентний і більш зацікавлений в цьому. Якщо взяти 13-річного цього її бойфренда, це також дитина, але він в іншому трошки вже площині, тому що в нього вже йде період самореалізації, самоствердження. Йому дуже хочеться бути прийнятим його дітьми його вікової групи, популярним. І в нього теж немає диференційованого відношення до того, що відбувається. Але матеріал, який регулярно, послідовно і структуровано викладається в соціальні мережі, він кимось чітко відфільтрований, змонтований, викладений, контрольований. І монетизувати активність їх сторінок також в результаті хтось мусить, комусь фідбек від їх діяльності також приходить. Звичайно, я як психолог, як лікар, ну і як соціально відповідальна громадянка, ну, мене тішить і заспокоює, що якась активність по відношенню до сім'ї цієї жінки зараз ведеться, тобто вона повинна відповідати, хто і що це робить. Взагалі діти не склонні робити те в сексуальному значенні, з чим вони не соприкасались, тобто чого вони не бачили. 8 років дитина не може відтворювати те, що в неї було незнайоме, то що вона не бачила, до чого її не призвели, чого її не навчили. І ну, тут не треба бути якимось особливим спеціалістом, щоб сказати, що 8 років такий контент не є нормою ні для кого. Якщо допустити таку ситуацію, що мама подає такий приклад, чи мама навчила, так? Угу. Яка мета, на вашу думку, як фахівця мами? Таке новітнє слово – хайпанути, чи заробити на цьому кошти, чи що? Знаєте, як мета не може оправдати засоби. Мені абсолютно не цікаво, що вона вкладала і на що вона розраховувала
роблячи це, якщо це органи доведуть, що це вона, суд, там, міліція. Але то, яким чином вона це зробила, якщо це вона чи хтось із дорослих, ну, категорично неприйнятно. І, звичайно, хтось повинен за це відповідати. Я не знаю, як верифікують їх дії, ну, як мінімум, активна просвітницька робота, пояснювальна робота повинна вестися з мамою, якщо це не вона, то есть, що вона дозволяла, що вона не розуміла. Тому що це теж, також залежить від того, наскільки виражена критика у цієї мами, наскільки вона може адекватно оцінити реальність, в якій вона знаходиться, і те, що вона дозволяє дітям. Зараз діти, знаєте, ще певно з підгузки вже починають користуватися гаджетами, планшетами, безпосередньо інтернетом, і вже знають, як переглянути відео, мультики і так далі. На вашу думку, чи міг це бути поганий приклад тих самих блогерів? Адже ми живемо в такому світі, коли майже кожен другий – це блогер. Так, звичайно. І це є та друга сторона медалі, негативна, яка має вплив на не тільки на конкретно цю сім'ю цих трьох учасників – мама, дочка і цей бойфренд. Цей приклад, він впливає і на соціум, і на інших дітей взагалі, тому що до їхньої соціальної сторінки мають доступ діти різні, різного віку. І знаєте, як діти думають? Якщо вони це роблять, і соціум верифікує це як окей, якщо вони ще й на цьому заробляють гроші, тому що там сотні тисяч чи тисячі підписників, значить і я це можу зробити і також отримати з цього якийсь профіт, тобто якусь винагороду. Ось. Тому це явище, недаремно воно строго контролюється, і зараз не було такого розголосу, добре, що хтось це побачив, на це звернув увагу, тому що якщо цей процес не контролювати, ну, це як стадний інстинкт. Діти, які не мають ще критики, не мають власної такої позиції, не вміють опиратися на власне «я». Якщо ще ними батьки погано займаються і не передають цінностей якихось таких моральних, етичних, духовних. Тому що, на жаль, ми зараз живемо в такий інтенсивний час, коли батьки дуже озабочені матеріальним забезпеченням сім'ї, дітей. І в них не вистачає час на моральне, на духовне виховання. Це якось відійшло, перестало навіть бути модним, про це зараз ніхто не говорить. І оскільки в дітей немає цих додаткових, ну, скажімо так, домінант, які могли би їх якось балансувати в плані вибору, чи то добре, чи то погано. Хтось, хоч як мінімум соціум, культурний соціум повинен на це контролювати, тому що це може бути як пошесть, і воно вже, в принципі, стає таким в нашому соціумі. Ваша думка як фахівця. До речі, зауважу, що тут думки психологів реально відрізняються. Так. От перегляд порнографічних матеріалів підлітками, як на це реагувати батькам, що робити, коли от дізнаєшся? Так, я з вами погоджуюсь, тому що ми з колегами також спілкуємося, я читаю відгуки інших своїх колег. І недаром кажуть, що психолог – це як такий носій якихось власних цінностей. І людина, коли вибирає свого психолога, психотерапевта, ну, він йде на чи созвучні цінності цього спеціаліста чи ні. Я, коли готувала матеріал на цю тему, я вирішила підійти до цього питання і не тільки як психолог-психотерапевт, а як лікар, брала статистичні такі дані з метааналізів, щоб бути максимально, не бути предвзяти, да, в своїй трактовці цієї теми. І хочу сказати вам, є таке дослідження статистичне, було проаналізовано кілька порнографічних сайтів, роликів там самих популярних, вікову аудиторію і так далі. І дуже цікаві напрацювання, я би хотіла поділитися з нашими глядачами. Звичайно. Тому що це той матеріал, який ви можете собі занотувати і поділитися зі своїми дітьми. Це те, що як наукові дані, ну, які можна сісти, посадити свою дитину, підлітка і пояснити буквально на конкретних матеріалах, що це і чому є такі-то рекомендації, якщо ви дозволите. Звичайно, так. Хочу поділитися
поділитися, що по результатам цього статистичного дослідження хлопці переглядають порно в 4 рази частіше, ніж дівчата. І 80% переглядів порно супроводжуються самозадоволенням, тобто хлопці роблять це частіше, і в них є конкретна, скажімо так, ціль. По віковим моментам 9 з 10 дітей в віці від 8 до 16 років, тобто 9 з 10 дітей від 8 до 16 років бачили порно в інтернеті і в переважній більшості випадків випадково. Тобто, якщо ставити запитання, чи дивляться діти порно, ну, практично так, 95%. Тобто, батьки можуть не задавати це незручне запитання, а виходити вже з того, що вони це бачили, причому випадково. Тобто, може спливати як реклама, а в дітей йде статеве дозрівання, тобто їх ці образи в рекламі збуджують, і вони, звичайно, переходять за посиланням. Підлітки – основна група ризику для розвитку порнозалежності. Якщо говорити про, чи окей порно для підлітків чи ні, ми говоримо про те, що варто акцентувати увагу батьків на тому, що розвивається порнозалежність. Я не знаю, чи знають про цей момент всі спеціалісти, але медики стверджують, що є таке явище, як порнозалежність. Так як з 12 до 15 років, це пік пубертату, відбувається гормональна перестройка без тестостерону з прив'язкою до тих образів, які підліток може бачити в порнографії, то і після того, як вони цю порнографію починають активно дивитися, вони не можуть переключитися на реальні статеві стосунки в майбутньому. Зараз поясню. 75% опитуваних підлітків в цьому метааналізі сприймають те, що вони бачили в порно, за істинний приклад того, що вони мають переживати в своєму житті. Тобто так, як вони бачили на екрані, от вони собі так розуміють, що це так повинно бути в житті. А це, як виявляється, абсолютно не так. І в житті буває по-різному. І в цих молодих людей, які виростають з тих підлітків, які мають порнозалежність, потім дисонанс відбувається. Воно ж має бути так, мене збуджувало ось це, а в житті жінка може розстроїтися, жінка має інші вподобання, жінки різні бувають, хлопці бувають різні, анатомія статевих органів також буває різна. І тут абсолютний дисонанс. І для того, щоб включити цей образ, який дитина в пубертаті десь считала з цих відеоматеріалів, і він постійно, ця дитина буде шукати щось схоже, не задовільняє, давайте ще. Тобто такий... Це вже як погана звичка, домінанта, так, як залежність така, тобто порнографічна залежність. В дослідженні проаналізували 304 найбільш популярні порновідео. І що важливо, це також для батьків, 88% з цих відео містять сцени насилля. А ми говоримо про 12, 15, 14 років, іноді навіть 10. 48% сцени з вербальним приниженням. І 99% випадків агресія направлена проти жінки. Ось, то батькам я даю дані, а ви собі взагалі тоді аналізуйте, чи це добре, чи це погано, не зважаючи на те, що кажуть наші інші колеги. Бо, ну, як ви казали, ми вам обговорювали, що для деяких це абсолютний окей. Так от, так як 88% порно – це насилля, більш того скажу, що з кожним роликом, як науковці, які оцінювали цей метааналіз, все більш і більш специфічні жанри включаються відеоролики. Тому що просте уже цього підлітка не збуджує. Це, ну, як кажуть, дайте людині те, що він хоче, він зажадає більшого. Звичайно. Тобто ми, на жаль, як факт приймаємо, людина не задовільняється тим, що має, вона завжди потребує кращого. Кращого одягу, більш дорогої косметики, смачнішої їжі, більш якісного відпочинку і в плані порнографії також. Класичні такі середньостатистичні відео порноматеріали перестають через деякий час задовільняти
підлітків або порнозалежних підлітків. Ось. Більш того, коли підліток заходить на порносайт, на відміну від реклами на інших сайтах, чомусь сайти не пропонують релевантні їхнім запросам ролики. Що це має на увазі? Коли я заходжу на YouTube, мені YouTube одразу пропонує ті матеріали, які я найбільш часто переглядаю. Які можуть бути цікавими. Цікаві для мене, так. А коли науковці дослідили ці дані, вони стверджують, що коли чогось в питанні порнографії, все, алгоритм не спрацьовує. Тобто, навпаки, ці сайти пропонують найбільш шокуючий контент. І хоче чи не хоче, але підліток, будемо уявляти, 15 років, він, звичайно, спокушається на цей матеріал. Фокусується на ньому і на наступний раз, через деякий час йому потрібно ще щось більш таке нездорове. І тому ось чому все пояснює те, що виникають зовсім дивні такі і нездорові для нормальної людини порножанри. Сексуальні девіації, тому що ми не будемо зараз про це говорити, але тобто сексуальні девіації, які нормальна людина, звичайно, буде засуджувати. І що, врешті-решт, ми маємо, що має підліток у своїй свідомості? 15-16-річний хлопчик, який підходить до першого статевого досвіду. Що? Прелюдія не особливо необхідна, тому що ж в порно-роликах він і відівіться. Прийшов у відділ, повіділ. Головне – війти. І коли підлітки 16 років, наприклад, зустрічають друг друга, в них якась іскра, вони вирішують спробувати реальне статеве життя, в великому відсотку випадків це нікого не задовільняє. Ні дівчинку особливо, ні хлопця. Насправді і підлітки не знають, хлопці, молоді хлопці не знають, що основний ерогенний орган жінки – це голова. Тобто до дівчини треба шукати доступ, підхід через серце, через мізки, через турботу, через гарні слова. І абсолютно не так, як це нам показує порно. Великий відсоток чоловіків після перегляду порно вважають, що вони повинні забезпечити 30-40 хвилин статевий акт. В реальному житті це також дуже відрізняється. 7, 8, 10 хвилин, можливо, там перші рази в когось виходить більше. Але якщо так от доросла жінка оцінить 40 хвилин статевого акту, це я як лікар розумію, що це не завжди може бути про приємне, тому що фізіологія кожної жінки відрізняється, і це не завжди окей. І хлопці, які розуміють, що вони не можуть забезпечити 40 хвилин статевого акту, потрапляють в так званий синдром очікуваної сексуальної невдачі. Коли хлопець розуміє, що в нього образ не співпадає з його реальними можливостями, це називається синдром очікуваної сексуальної невдачі. Тобто він не справляється і він не відповідає тим ідеалам, які він впітав в себе під час свого пубертату, перегляду активного перегляду порно. І психіатри навіть дають антидепресанти таким чоловікам, які бояться, їм подобається жінка, вони намагаються за нею ухажувати, кличуть на побачення, а до статевих стосунків бояться приступити. Минулого ефіру ви сказали, що з дитиною треба починати говорити про статеве життя тільки тоді, коли вона сама запитає. В даному випадку, про перегляд таких фільмів, про перегляд таких роликів, як правильно підійти до дитини, щоб не травмувати, можливо, її психоемоційний стан, і в якому віці потрібно вже починати про це говорити? Немає такого поняття, в якому віці, тому що кожна дитина індивідуальна. Але батьки, як відповідальні за дитину, які несуть відповідальність за дитину, повинні контролювати той контент, який діти переглядають. І є цілі протоколи кіберзахисту дитини,
У мене колись до мене звернулися знайомі одні з питанням залежності дитини від гаджету. 8 років дитині. Дитина впадає в істерики, тому що батьки забирають телефон. І на питання, батьки не так, що батьки забороняють цій дитині дивитися цілодобово в телефон. 8 років дитині. На моє питання, а хто купив дитині телефон? Батьки були шоковані. Ми купили телефон. А хто купив їй смартфон? Є ж прості ці телефони, щоб тільки смс-ка була, і ну, навіть ммс-ка чи вайбер, але без такого доступу в інтернет. Батьки купили смартфон. Хто оплачує Wi-Fi, 3G? Батьки оплачують це. Хто, відповідно, створює умови, в яких дитина має шанс спокуситися і стати залежною? Батьки, 8-річна, 9-річна, 10-річна, навіть 11-річна, навіть 12-річна дитина не може контролювати і відповідати за себе в цих питаннях. Тому є чіткі алгоритми, щоб зараз не забирати ефірний час. Як вони в інтернеті в вільному доступі, це міжнародні алгоритми, на які моменти треба звертати батькам увагу, про які домовленості вести мову з дітьми. Можна почути цей матеріал ефіру і просто прийти і сподіватися, що нашу сім'ю, мою дитину це питання не торкнеться, але повірте, з 12 до 15 років порно переглядають абсолютно всі. І якщо ви бачите, що в історії браузера чи в історії там закладок вашої дитини ви побачили, що є щось таке, що вас смущає, то, звичайно, вже мову хоча б просвітницьку розмови з цією дитиною вашою треба починати проводити. В моїй сім'ї, наприклад, чоловік обмежив час доступу дитини до усіх гаджетів, так, час 9 годин чи там 8 годин і все. І дитина каже: «Мамо, в мене 10 хвилин ще на перегляд фільму». А, все, фільм. І не, в нас це категорично. Тобто, якщо не вистачило 20 хвилин до закінчення перегляду фільму, в нашій сім'ї це як аксіома. Значить, все. Дедлайн. Значить, завтра. І такі рекомендації також, що, наприклад, телефон заряджається не коло ліжка. Сім'я може прийняти правило, що на ніч ми телефони кладемо на кухню, в коридор. Тобто всі свої телефони складаємо в іншу кімнату. Вечір – це вечір хоча б для себе. Вже ладно про сім'ю, хоча б вечір для себе, для книжки, для ванни, але не для телефону. Питання соціальних мереж, де також є доступ до цього шок-контенту, як батьки люблять називати. Ну, я бачу, як однокласники моєї дитини активно реєструються в соціальних мережах. Ну, це питання батьків, чому вони дозволяють дітям зареєструватися у Фейсбуці, в Інстаграмі в 10, 9, 11 років. Моїй дитині заборонено реєструватися в Фейсбуці, і це може бути добре для когось, це може бути погано для когось. В моїй сім'ї дитина займається іншими тематиками. Тобто, знову ж таки, хто це контролює? Це контролюють батьки відповідно до своїх ідеалів і до своїх норм. Сім'ї дуже відрізняються, потреби дуже відрізняються, але якщо ми говоримо про якісь такі загальноприйнятні моменти, то відповідальні за це, звичайно, батьки. Пані Олено, дякую вам. На жаль, час ефіру завершується, але дякую, що пояснили. Нагадую, що ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». До зустрічі на рідному каналі.